Друзі, привіт! Дякую, що в цю пору ви з нами. Дякуємо нашим глядачам, що обираєте нас сьогодні. Для вас працюють Яся Лепка та Олексій Гомон. І в найближчу годинку поговоримо з вами про топ-події цього тижня. Наприклад, про те, що у Заходу немає жодного наративу про суперкорупцію в Україні. І що з нею ніхто не бореться. Про це глава української дипломатії сказав в інтерв'ю виданню Forbes. На переконання Кулеби йдеться виключно про медійний злив з України, хочуть зробити корумповану, безнадійну державу. Та насправді, зазначає міністр закордонних справ, ані на рівні Білого Дому, ані глав великих країн ЄС, особливих вимог і претензій щодо корупції в нашій країні немає. Навіть навпаки, під час візиту Зеленського у Вашингтон було дуже позитивно оцінено і внесення закону про спеціального антикорупційного прокурора у Верховну Раду, і рішення про відбір суддів до Конституційного суду, сказав Кулеба. Так, ну чи відчувають українці покращення ситуації з корупцією в нашій країні? Будемо розбиратися із Валентином Гладких, політологом. Пане Валентине, вітаємо. Дякую, що традиційно знаходите для нас час. Мої вітання, дякую за запрошення. Пане Валентине, ну от Дмитро Кулеба твердить, що ці тези про корумпованість України, які ми чуємо частіше з боку Заходу останнім часом, пов'язані, по-перше, із нашими європрагненнями і нашим шляхом до Європейського Союзу. Мовляв, це така одна з причин, на які будуть грати для того, щоб сповільнити наш шлях до ЄС. Ну, а друга причина – це вибори, які наближаються, вибори у Сполучених Штатах Америки. І саме цю тезу використовують ті, хто виступають за зменшення допомоги Україні або проти неї. Загалом, ці дві причини – це все, скажімо так, чи, ймовірно, ми цю тезу почали чути чомусь, якісь причини є ще? Є ще внутрішньополітичні причини для цього. Ну, тому що ці закиди у корупції, корумпованості – це взагалі безпрограшний варіант. Крім того, треба усвідомлювати, що у нас, на превеликий жаль, досі не узгоджено те, що ми вважаємо корупцією або корупційними діяннями на побутовому рівні, ну така громадська політична думка, і що вважається відповідними діяннями з точки зору чинного законодавства. І дуже багато є речей, які з точки зору чинного законодавства можуть вважатися зловживанням владою, незаконним збагаченням, іншими корупційними діяннями, але з точки зору уявлень людей це ок. І навпаки, є дуже багато речей, які вважаються злочинами, не вважаються, і оцей дисонанс, він присутній. Тому саме з цього треба починати. Далі є певна інерція мислення. Тобто ми ж дуже багато говорили про злочинний режим Януковича, а потім щось... Ті злочинні практики, які давали нам право називати злочинний режим Януковича в юридичному просторі чомусь, так і закінчилися за великим рахунком нічим. Просто політична оцінка була дана попередньою владою в Україні. Тому тут треба усвідомлювати, що проблема значно складніша. І, знову ж таки, не можна виокремлювати тут лише Україну. Тобто таке враження, що це суто український феномен, і більше цього ніде нема. Але чомусь забувають про Берлосконі, Саркозі, канцлера зараз Австрії. Фіце щось теж підзабув, що він... Ні, а Фіце взагалі, це окрема історія. Там не просто корупція фігурувала, там фігурувала злочинними організованими групами зв'язок, вбивство опозиційного журналіста. Він був усунутий влади в результаті, по суті, революційних подій. Ну, тобто, я до чого це все веду? Що насправді ця риторика, вона дуже зручна. Це все одно, що там когось обвинувачувати у зв'язках з дияволом. От ви доведіть, що ви не маєте зв'язків із дияволом. Просто під час війни більш чутлива тема, адже до війни, наприклад, там запитайте, я думаю, що була теза, мовляв, та всі вони там, наприклад, крадуть, і це сприймалося навіть як, анекдоти складали, розумієте? А про корупцію під час війни якось анекдоти складати не хочеться. Ні, так є інший нюанс, що... А чи ті проблеми, які постають, організаційні проблеми, які постають перед органами державної влади в умовах війни, тобто чи інші системи мають досвід більш ефективного їх розв'язання? Тобто чи всі ті проблеми, які сьогодні з необхідністю виникають, суто на організаційному рівні, чи хтось демонстрував більш високу якість розв'язання таких проблем?
Ну, наскільки я знаю, в історії людства не було прикладів, коли це все працювало, машинерія абсолютно досконала. Було б дуже дивним, якщо б вона в Україні раптом була, почала б так фантастично ефективно працювати. Це ж не вчора створилася система. Ми ж розуміємо, що вона виникала, вона еволюціонувала в певних обставинах, в певних умовах. Це ще один момент. Третій момент вже, тобто з приводу перелічених, що є ж методики опитування, наприклад, коли запитують, як ви думаєте, ви расист? Людина говорить, ні, я не расист. А як ви думаєте, расизм поширений в суспільстві? Ні. А ваш сусід расист? Так, мій сусід расист. Ну, розумієте, да? Так само, як коли говорять, що є в Україні корупція? Так, є в Україні корупція. А ви стикалися безпосередньо з корупцією? Ну, відповіді відрізняються. Якщо ми говоримо про те, де конкретно ви стикалися з корупцією, і що конкретно ви вважаєте корупційними діями, ну, то може бути абсолютно певний дисонанс з цим. Тому є таке поняття, як звичаєва корупція, наприклад. Тобто якась побутова, ви маєте на увазі? Побутова. Треба усвідомлювати, що є оце, знаєте, так патріархальні якісь замкнені спільноти, де у нас, частина культури, що для нас все-таки неформальні взаємини мають значення. Тобто, причому іноді мають важливіше значення, ніж формалізовані стосунки. Да? Коли хто кому брат, або хто кому син, кум, сват, важливіше, ніж хто кому, у кого які посади і у кого функціональні обов'язки. Тому я повторюся, що якщо так просто робити загальні якісь заяви, ці, я не знаю, там, припущення, дуже легко і красиво це все виглядає. Але я повторюся, що ще ніде не подолали це явище до кінця. Якщо подавали, то не було б відповідних органів. А оскільки такі органи є, і оскільки час від часу ми бачимо, як виникають подібні ситуації, навіть в дуже розвинених і демократичних державах світу, зі сталої демократії, можемо говорити про те, що це, явище так, воно є девіацією, так, з ним треба боротися, так, треба створювати запобігання, да, для того, щоб менше було сфер соціально-політичних, соціально-економічних відносинах для виникнення такого явища. Але все одно, десь воно буде виникати. Слухайте, я вам скажу більше. Якщо б зараз в Україні запровадили ті практики, які в Америці є легалізованими, легальними, то тут би ми так би скиглили про жахливий розгул корупції, що наша нинішня ситуація здавалася б просто фантастичною. Але вони досягли згоди, вони сказали, так можна. Так можна, розумієте? І все, це тепер нормально. Мій дід вчився в Стенфорді, мій прадід вчився в Стенфорді, мій прапрадід заснував взагалі цей корпус Стенфорда. Яке ЗНО? До нас долучається зараз кандидат юридичних наук Геннадій Дубов. Пане Геннадію, просимо вас зараз взяти участь у нашій дискусії. Ми розмовляємо зараз про рівень корупції в Україні на побутовому рівні і на топовому рівні. І мені цікаво, наскільки за період повномасштабної війни, давайте візьмемо цей останній відрізок часу, такий показовий, наскільки змінилося толерантне чи нетолерантне ставлення у суспільстві до корупції, особливо на верхівці? Отут, до слова, можна одразу навести дані Київського міжнародного інституту соціології, які показали, що більшість українців бачить позитивні зрушення у боротьбі з корупцією. Втім, 40% вважають ситуацію в Україні з корупцією безнадійною. Пане, будь ласка, пане Геннадію. Складне питання, насправді. Я думаю, що головне в наступному, що немає тієї лінійки чіткої, якої рівень корупції можна поміряти. Вона здебільшого дана нам у відчуттях, як світ даний нам у відчуттях з точки зору там окремих філософських підходів. Тому що всі рейтинги антикорупційні, вони здебільшого побудовані на опитуваннях. Тобто на те, яким чином сприймає громадянське суспільство, бізнес, іноземні інвестори те, яким є рівень корупції. І тут ми, власне, можемо стверджувати, що скоріше під час повномасштабного вторгнення ми не стільки змінили своє відчуття чи ставлення до корупції, скільки змінили мотивацію в плані негативних характеристик цього явища. Тобто, якщо раніше ми говорили про те, що хабарництво – це погано, тому що це погано, тому що, власне, пенсіонери не отримують пенсії, і так далі, не буде забезпечено там будівництво доріг, соціальні гарантії, то сьогодні ми передусім пов'язуємо корупцію з воєнними діями, зі смертями людей. Тут мотивація, власне, така
антикорупційна, вона стає більш потужною і чіткою, але знову таки, чи стає її більше в наших відчуттях, сказати досить складно. Скоріше навпаки, оці опитування свідчать про те, що власне повідомлення антикорупційних органів, вони сприймаються суспільством. Ми маємо дійсно багато справ, які є безпрецедентними за рівнем фігурантів, наприклад, голову Верховного суду не судили ніколи. І, власне, при цьому досить обґрунтовано комунікується ця справа з суспільством. Ми наразі вже відкриті матеріали кримінального провадження. Власне, ці відчуття нашого суспільства в цілому, вони побудовані якраз передусім на повідомленнях з засобів масової інформації, тому що безпосередньо із корупцією стикаються досить маленька кількість людей, тому що просто вони мало стикаються із роботою судів, в принципі, з роботою правоохоронних органів також. І тому, власне, оцей дискурс, який побутує в громадянському суспільстві, в засобах масової інформації, він є формуючим. Для бізнесу фактори інші. Для бізнесу фактор є безпосереднє зіткнення з податковою, з правоохоронцями тощо. І тут, в плані цього, ми маємо інші зусилля держави, які збирають круглі столи. Ми знаємо, що в Офісі Президента під головуванням Шурми працює робоча група, яка намагається пояснити, яким чином держава має реагувати на різні ситуації і почути бізнес. Тобто тут от є питання комунікації, бо корупція, вона не вимірювана, її неможливо міряти кількістю кримінальних справ чи кількістю судових процесів. Пане Валентине, зараз у суспільстві ми помітили дуже активний запит на боротьбу з корупцією і на те, як не тільки у цьому соціологічному дослідженні КМІС корупцію назвали проблемою номер один в Україні, навіть поставивши її вище за реформи, пов'язані з війною, але дивіться, за останній час корупційні скандали з ТЦК. Пам'ятаєте, весілля з тортом за 100 тисяч. Це дуже сильно сколихнуло суспільство. Ну, відверто, люди були дуже обурені і злі. Чому так? Чому от саме ці корупційні скандали настільки сильно вони виходять на перший план? Люди вже трохи пристосувалися до проблем війни, люди вже трохи пережили цей шоковий стан і починають зараз вимагати таких більш докорінних змін. Ну, я, чесно кажучи, не зовсім розумів, до чого тут це весілля до корупції. Це просто швидше бал сатани такий своєрідний, да? Або фуршет під час чуми, коли певний прошарок населення України, які мають відповідні статки, чомусь самоусунувся від необхідності пропорційно нести тягар війни на своїх плечах. І продовжує жирувати, відверто жирувати. В тому числі тут були зауваження до того, звідки такі гроші у... Ні, а звідки такі гроші? Да, тільки ж в тому, тобто це другий момент. Питання просто полягає в тому, що звідки такі гроші? І отут ми підходимо до ключового моменту. Ми ж говоримо про незаконне збагачення, правильно? А виявляється, що у нас всі прокурори, судді, депутати, різних рівнів, посадовці, вони збагачуються як? Законно! Розумієте? Тобто їм треба довести, що це незаконне збагачення. А воно законно. Ну от вчора вона десь, я не знаю, там торгувала на базарі, а може взагалі ніде не працювала. А потім її чоловік став народним депутатом, і от вона відкрила собі талант підприємиці, бізнесвумен. І почала вигравати всі тендера. Абсолютно законно. Система прозора, оголошується тендер, правильно? От ніхто не йде на цей тендер, ніхто не подається. А 23-річний брат помічниці народного депутата подається і в три рази дорожче продає камери, наприклад, національній поліції. На законних підставах, просто інші не хотіли йти. А чому інші не хотіли йти, знаєте? Тому що всі розуміють, що якщо, там так вимоги можуть бути прописані, що нереалістично. А по-друге, всі розуміють, що державні кошти, це потім будуть проблеми, да? Будуть певні складнощі. А цей хлопчик не боїться, бо він знає, що вже отлістали, все бабло, все порішали. Розумієте, в чому справа? Але це на законних підставах. Тому я до чого це все веду, що у нас багатьом людям здається, що все є самоочевидне. А це все не є самоочевидне. Тобто це є проблема. І є певні інструменти, які повинні ми використовувати для того, щоб, по-перше, проблему окреслити,
Бо правильно сформульоване запитання вже частина відповідь. Да, коли ми говоримо корупція. Ну, корупція реальна, це настільки ефемерне поняття для багатьох. І формується, як правильно сказав колега, медійними інструментами. Що побороти його неможливо. Я кажу, що це екзорцизмом, як боротьба з дияволом може бути. Ну, це малопродуктивна якась діяльність. І в цьому контексті, я повторюся, що ми повинні дивитися не на кількість там кримінальних проваджень, хоча й це також опосередковано дає уявлення про те, що відбувається. Ми повинні дивитися на ті зміни, які відбуваються в нормативно-правовій базі. І от я схильний думати, що останнім часом, ну, починаючи з 2014 року, до речі, ну, тобто, насправді ми бачимо величезний поступ у утворенні тієї інфраструктури, яка допоможе, по-перше, мінімізувати ризики виникнення корупції, а по-друге, все-таки дійсно дає додаткові інструменти тим органам, які уповноважені з цим явищем боротися. Бо треба розуміти, запобігання і боротьба – це різні речі. Запобігання – це щоб не виникало ситуацій, в яких виникає корупція. А боротьба – це вже притягнення до відповідальності тих, хто, власне кажучи, все одно ну, вчиняє певні дії. І в цьому контексті я схильний думати, що останнім часом ну, нинішня влада, до речі, президент, маючи монобільшість, це дещо йому дає певні да, інструменти, схвалює відповідні закони про повернення да, цього публічного доступу до декларацій електронних, пожиттєвий моніторинг, безумовно. І це ж ну, далеко не повний і не вичерпний перелік. Навіть ті самі кадрові питання. Ну, подивіться, що сьогодні там, наприклад, ці органи працюють краще, бо їх з нуля створив, ви розумієте? Тобто люди мають прийти, вони повинні здобути досвід, вони повинні напрацювати якусь базу. Тобто вони конкурують з найбільш потужними хижаками в цій державі. Ну, тобто, корупція, чим, як це, там зазвичай люди не останні да, фігурують. Тобто, вони мають гроші на адвокатів, мають гроші на юристів, от ви вжили слово, всі крадуть. Ну, ми розуміємо, що з точки зору кримінального кодексу крадіжка чітко визначена. Да? Це таємне заволодіння чужою власністю. Є грабунок, да? Це відкрите заволодіння чужою власністю. Є розбій, це застосуванням ну, насилля або погрозою за використання насилля. Тому, коли ми говоримо про всі ці поняття, треба розуміти, що вони є чітко окресленими. А в більшості людей всі крадуть, розумієте, всі крадуть. Ну, крадуть, це означає таємне заволодіння чужою власністю. Але ми розуміємо, що раніше ніше казали, наприклад, таке слово було в побуті, як замутіть щось, да, мутять, да, тобто якісь там схеми. Ці схеми є, бувають навіть легальні, як я казав вище, або там сірі, або є певні лакуни, які законом не врегульовані. Бачили, до речі, як в Америці, в одному фільмі це дуже добре показано, коли людину притягали до відповідальності за там певні дії на фондовому ринку. І він сказав, це протизаконно? Він сказав, ні, це просто не регулювалося. А потім мене найняли ну, для того, щоб я це врегулював. Тому треба розуміти, що всі ці процеси, вони повинні складатися. Пункт перший. Це дійсно зміна культури, світогляду, нашого сприйняття, що таке корупційна діяльність і що таке прийнятно, що таке неприйнятно. І це не може оминути кожного з нас. Бо це оцей жарт про те, що хочу, щоб не було корупції, щоб у мене був кум прокурор, який все рішає. Це жарт, безумовно, але не позбавлений смислу. Ну, далі. Це, безумовно, про певні зміни нормативно-правової бази, які б стосувалися як профілактики, так і безпосередньо боротьби. І третя складова – це, безумовно, і посилення інституційної спроможності тих органів, які цим опікуються. І тут, знову ж таки, підходимо кадри вирішують все. Вже неодноразово наводив цей приклад. І от зараз навіть нещодавно це, як і Вашингтон Пост писав про успіхи українських спецслужб. Ну, зокрема, і цього ГУРу, і СБУ. Тобто, коли Малюка призначали, яка була претензія? Що в лавах цієї служби щось дуже багато або шкідливих, або непотрібних елементів. Ну, мабуть, йому вдалося вирішити кадрове питання, бо ми бачимо, результати змінилися. Да? Якщо б те саме зараз зробили Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція, НАБУ, прокуратура, Офіс генерального прокурора, спеціальна антикорупційна прокуратура, суддівським зараз корпусом все це зробити. Там сидять реальні люди, розумієте, у них є свої ну, інтереси. І просто давайте так їх взяти і прибрати не так просто. Ще. До нас долучається Олег Лісний, політолог. Вітаємо, пане Олеже. Хочеться повернутися на початок нашої цієї розмови, насправді доволі емоційної. Ми говорили про те, як Міністерство закордонних справ України вважають, як можуть використати тезу про корумпованість України
України, скажімо так, ті, хто виступає або проти наших євросоюзних прагнень, європрагнень, або проти допомоги, наприклад, фінансової та воєнної у Сполучених Штатах. І от ця теза дійсно, вона частіше почала лунати. Скажімо, як ми можемо цьому протидіяти і, скажімо, які інтереси переслідують ті, хто розганяє ці тези про там тотальну корупцію в Україні? Кожен, хто розганяє в своїх інтересах, якщо ми почнемо, кажуть, від печки, від нового прем'єра Словаччини, так, який сказав, що не можна давати нам гроші, тому що ми їх розкрадемо. Знаєте, коли людина, яка попередній свою каденцію завершили з-за того, що його пов'язали з корупцією, і в його каденцію, якщо не помиляюсь, Євросоюз забрав певні кошти, які він намагався розікрасти, то я думаю, що це, знаєте, як мінімум непорядно з його вуст це лунає. Але ж ми розуміємо, навіщо це робиться, і у нас в державі є певні, скажімо так, люди, які живуть на гранти, і вони роздувають максимально оту бульбашку корупції, що приводить до того, що вже лунають такі, ну, скажімо так, оцінки з точки зору там іноземців, що в Україні начебто найбільша в світі корупція. Ну, це ж не так, і це ж всі прекрасно знають, але оця інформаційна бульбашка, яка розростається, розкидається по медіа, і вона потрапляє на очі і дипломатам, і дипломати кажуть, ну якщо ви самі вважаєте, що у вас така корупція, то ми теж будемо вважати. І тому це взагалі в деяких моментах це і ПСО чистої води, і звісно, звідки воно йде. Можна всіляко там казати, рука Москви це видумано чи не видумано. Ні, не видумано, тому що вони, як правило, знаходять больові точки і всією цільовою аудиторією роблять. А у нас є ще корисні ідіоти, вибачте за вираз, які можуть розганяти будь-яку зраденьку, ну, зранку до ночі, тому що, бачите, вважається зараз на першому місці боротьба з корупцією, а потім уже там ухвалення законодавства і наведення порядку для того, щоб ми перемогли у війні. Це ж говорить про те, що інформаційне поле забите саме такими меседжами, і люди просто живуть в цьому і артикулюють. Звісно, і наші партнери, дивлячись на це все, а також перебуваючи перманентно в різних виборах, нам так не повезло, що про Україну зараз говорять де завгодно, де треба, де й не треба. Скоро десь Нікарагуа будуть вибори, і там про Україну будуть говорити при всій повазі до цієї країни. Але ж це дуже просто так збивати Україну і збивати своїх опонентів словом корупція. Тому що корупція скрізь має негативну конотацію. І це, як у нас деякі персонажі мовно складову використовують, потім корупційно. А на Заході, ну, корупційна – це дійсно серйозно. Тому я вважаю, що це в різних ситуаціях або політтехнологічні якісь кроки, і псошні кроки, ну і просто це сарафанне радіо, яке в нас розганяє зрадоньку, ну теж не можна скидати з уваги. Пане Геннадію, чи можуть такі заяви на кшталт цієї, яку озвучив Роберт Фіцо, про тотальну корумпованість України, настільки сильно повпливати на наших західних партнерів у питанні нашої євроінтеграції, тому що, з іншого боку, Україна масштабно впроваджує реформи, які від нас вимагають свої, наші західні партнери, європейські партнери. Зокрема, ми вже згадували з паном Валентином про той же закон про ПЕП. Що ви думаєте з цього приводу, що має більше значення для наших західних партнерів, те, що ми робимо, чи те, що про нас говорять? Ну, воно все взаємопов'язано. Я думаю, що той же Фіцо, він використовує це скоріше як привід, а не як реальну підставу. Тобто ми не можемо стверджувати, що він, маючи антиукраїнську риторику майже протягом всієї своєї кар'єри, тут відкрив очі і йому стало боліти за те, яким чином український чиновник обкрадає український народ. Ну, я беру все в лапки. Тому він використовує це, як і інші західні політики, як привід для того, щоб критикувати українську владу і критикувати своїх політичних опонентів, які сповідували допомогу українській державі. Так само роблять сьогодні республіканці в Сполучених Штатах. Бо, звичайно, питання корупції, воно до певної міри дійсно міфологізовано і здебільшого, як ми казали вище, працює, відповідно, перебільшується в риториці наших окремих активістів громадянських, які монополізували, так би мовити, доступ до вуха західних окремих політиків. Або, власне, окремі видання, рейтинги і так далі, вони здебільшого, бо неможливо насправді корупцію
корупцію поміряти інакше, ніж через опитування. Опитування, як Валентин говорив, власне, в залежності від того, як ви поставите питання, так і отримаєте на нього відповідь. Тому що насправді і в Україні є певний такий міф, що ми така багата держава з багатою землею, з ресурсами і так далі, і нам заважають лише хтось, хто відповідно краде в нас ці ресурси і не дає можливість нам багатіти. Тобто тут в цю логіку зашита думка про те, що нібито і працювати не сильно потрібно, просто потрібно поганих прибрати з влади, добрих поставити, і тоді буде все чудово. Але насправді воно так не працює, і в досвіді, власне, світовому мова йде про те, що успішні є ті суспільства, які в цілому організовані краще і, відповідно, можуть разом створювати певний національний продукт. Бо є купа прикладів, коли дві країни з однаковими ресурсами, там, наприклад, навіть там на острові Гаїті, от є Домініканська Республіка квітуча, і є, власне, держава, яка називається Гаїті, де просто безлад останніми десятиліттями твориться. Хоча вони знаходяться плюс-мінус на одному шматку суші, поділяючи навпіл острів певний. Тому і ми маємо дещо більш глибоко ставитися з розумінням до питання корупції і намагатися деталізувати своє ставлення з точки зору того, чи дійсно в нас є проблема, чи вона сильно перебільшується. Ну, перебільшена, пане Геннадію, є. Но все одно, якщо є таке сприйняття, ну, знову ж таки, да, ну, ми говоримо про Київський міжнародний інститут соціології як про соцслужбу, яка проводила, зокрема, екзит-поли, тому, ну, ми, в принципі, там, ну, давайте говорити про те, що я ці цифри перевірити не може, утім, якщо ми будемо брати їх як реальні, то ми можемо говорити про те, що сприйняття от саме таке, воно є певним відображенням, ну, того світу, в якому, наприклад, живуть ті люди, в яких запитали це питання. Ну, хіба ні, пане? Дивіться, справа в тому, ті ж опитування, два слова скажу, з вашого дозволу. Ті ж опитування раніше говорять нам про те, що в три рази більше людей хочуть змінити українську конституцію, ніж її читали. В чотири рази більше людей кажуть про те, що в судах корупція, ніж ті, які були реально в судах. Тому я не заперечую того, що вона в нас існує. Я чудово знаю, можливо, краще, ніж в середньому українець. І прояви ці бачу. І, власне, як юрист з цим стикаюся періодично з точки зору консультування, боротьби з цим ганебним явищем. Але я кажу про перебільшення. Перебільшення в масовій свідомості саме у цьому зв'язку. Тому що ми постійно, власне, як дороги, знаєте, от чому по рейтингам в Африці дороги нібито краще, ніж в Україні? Тому що африканці мають менший стандарт такого збурення, і вони навіть свої там погані просілочні дороги вважають добрими, тоді як українці іноді критикують і добрий асфальт. Тому тут от чисто психологічний момент, який нам потім може заважати серйозно. Дякую за вашу позицію, пане Валентин. Але може більше саме публічних якихось вироків, так, про які будуть чути люди в результаті корупційних справ, а не лише підозр і, наприклад, там обшуків, ймовірно, арештів, а потім виходів під заставу. Зможуть запевнити людей, що ситуація не така погана, як вони вважають. Ні, так вам би пан Геннадій би зараз популярно пояснив, що вихід під заставу – це лише один із цих запобіжних заходів, які не мають нічого спільного з визнанням винуватості чи не винуватості. Ні, ми розуміємо, просто ми бачимо публічні обшуки, публічні підозри, утім публічних вироків, ну, якщо про вироки одиниці говорити. Да, ну, от ви можете так одразу згадати там 5 якихось вирок чи 3, хоча вироки топ-чиновникам. Я думаю, що пан Геннадій зараз, як людина обізнана з реєстром судових вироків, може вам довести протилежне. Я хочу просто вам сказати, що, знову ж таки, це певна міфологізація. Тобто, якщо ви читаєте якісь сайти або якісь там телеграм-канали, де висвітлюються дорожньо-транспортні пригоди, то у вас може скластися враження, що у нас просто, коротше, жахлива ситуація. Але якщо ви подивитеся на статистику впродовж 10 років, то ви побачите, що насправді кількість, ну, жертв дорожньо-транспортних пригодах, ну, вона близька до константи. Ну, і так, те саме можна сказати про самогубство, те саме можна сказати про більшість інших злочинів, про що, я думаю, також вам пан Геннадій може значно краще, ніж я, розказати, як людина обізнана. Ну, тобто, і це є статистика. Да? Тобто, кожного року видається цей довідник про які злочини, яка кількість, в яких регіонах. І ми бачимо, що коливання насправді відбувається лише в певних обставинах.
і пов'язані з певними ситуаціями. Там незаконний обіг зброї, наприклад, ну зрозуміло, що він там виростає. Говорити про те, що там чи збільшилася кількість тяжких злочинів, там по окремих знову ж таки категоріям. Ну, якщо ви будете дивитися лише там, де про це пишуть і говорять, то у вас може скластися враження, що дійсно на вулицю краще не виходити. Але це формується інформаційними інструментами. Я повторюю, і правильно сказав знову ж таки пан Дубов про те, що. Можна як завгодно це все розвернути, що кількість людей, які хочуть поміняти Конституцію, в три рази більше, ніж людей, які її читали. Так, а ви запитали, а як так може бути? А як так може бути, що третина американців вважає, що американці ніколи не висаджувалися на місяць? Ну, а як так може бути, що астрологи є в ефірах? А як так може бути, якщо ви зараз провели соціологічне опитання, чи вважаєте ви, що злі духи впливають на процеси в Україні? Як ви думаєте, були б люди, які б сказали, що так? Я вам відповідаю, з усією відповідальністю, таких людей була б статистично значуща кількість. А можливо, навіть вас би неприємно здивувало. А якщо питання сформулювати не так тупо в лоба, да, бо кожен ще подумає, ну да, я в принципі вважаю, що дійсно якісь духи на нас впливають. Але ну, сказати це відкрито, все-таки мене будуть вважати дурнім. Тому я притримуюся. І можуть, якщо ви скажете якось інакше посередковано, знову ж таки, як я казав вище, то ви будете здивовані. Це питання, знову ж таки, політичної і правової культури в українському суспільстві. І не тільки в українському, це стосується багатьох інших держав світу, в тому числі і розвинених. Ви, до речі, мабуть, не чули, так я нагадаю, що Сполучені Штати Америки є лідером серед розвинених держав світу за кількістю, які не сприймають теорію еволюції. Ну, тобто це нормально, да? Вони реально вірять в говорящу змію. Тобто це окей, все ок. Тому я повторюся ще раз. Це є дуже часто спекулятивним бажанням. Це не означає, що нема такого явища. Явище є. Є передумова для такого явища. Є намагання це явище подолати. І також є спекуляції на цьому явищі для досягнення певних цілей, як внутрішньополітичних, так і зовнішньополітичних. Оце треба розуміти, де закінчується реальне явище і де закінчуються реальні кроки на посилення боротьби з цим явищем, а де просто виникають абсолютно спекулятивні заяви і намагання використати цю риторику для досягнення сил певними суб'єктами як на внутрішньополітичній арені, так і на зовнішньополітичній арені. І тоді буде спокійніше. Кажу, що ну, це магічне мислення, на превеликий жаль, да, воно притаманне нашому суспільству. Що я можу з цим зробити? Дякуємо за пояснення. Читайте книжки, ну, слухайте розумних людей. Ну. Пане Олеже, у нас тут дещо така вже філософська дискусія саме на зараз, тому я, мабуть, також філософське питання поставлю і вам. Як ви вважаєте, чи свідомість чи буття? Це пізніше. Значна кількість цих корупційних справ, які ми зараз бачимо, і таких гучних випадків, це є свідчення більше такого оцієї в лапках тотальної корупції, про яку нам тут намагаються нав'язувати, чи все ж таки активної боротьби з корупцією, яка зараз з'являється в публічному просторі. Це бачить суспільство, і ми бачимо роботу антикорупційних і правоохоронних органів. Про що це свідчить більше? Або і про те, і про інше, можливо? Якщо коротко про те, і про інше, але ж дивіться, ми попередньо обговорювали, де публічні вироки, там покарання, що ми це все бачили, і тоді соціологія, можливо, зміниться. Ну, давайте згадаємо той же Китай, де за це розстрілюють взагалі. І регулярно досить, але корупція там не менше, і вона продовжує існувати, і в деяких моментах навіть наростає. Тому, по великому рахунку, це спрощений підхід, що ми повинні бачити виключно вироки, щоб це все було швидко, щоб це було ну, максимально публічно. Тоді ми будемо казати, там, коли нас будуть запитувати про корупцію, то ну так, ми бачимо цю боротьбу. Але ж я з колегами згоден, я хотів би по-іншому бачити результати. Що, наприклад, коли ми приходимо в якийсь там дозвільну або іншу систему, то ми, скоріше, навіть не маємо приходити, ми маємо просто з смартфона поспілкуватися з державою і отримати від машини якісь довідки і так далі, де нема людини, яка буде там косити лівим глазом і показувати, куди покласти ту чи іншу купюру. Да? Тому я думаю, що корупція
Вона повинна бути нетолерована на всіх рівнях, тому що от я теж з колегами погоджуюсь, що от начебто корупція – це погано, але коли я в цій схемі, то це вже якось по-іншому називається. Тому, наприклад, коли б запитали у цих же людей, наприклад, такий момент, чи ви, коли ви останній раз стикалися з корупційними діями, то ми побачили зовсім інші цифри, ніж в опитуванні, тому що люди вже приміряли до себе, і не кожен стикається кожен день. Тому оці всі вироки, вони повинні бути, я думаю, що все-таки максимально законно публічними. І багато цих органів, вони не повинні перетинатися в своїй боротьбі з корупцією. Тому що, наприклад, їх багато, ми про них чуємо, так, там нові люди, але все-таки та ефективність, на яку ми розраховуємо, а ми розраховуємо як глядачі, читачі, що це повинні бути диби і вісілі, це кожен день якісь там корупціонери, топ-корупціонери повинні на цих дибах висіти. Ні, такого не може бути, тому що, по-перше, це юридичні процеси, вони тривалі, і суспільство втрачає на певний момент, на певному етапі увагу. От, ну, тим більше, що у нас в медіа скільки живе новина? Ну, зараз вона живе, тому максимум 3 дні. Да? Тому суспільство, воно отак і сприймає. Поки його увагу хтось тримає в плані, от у нас багато корупції, і це щодня відбувається, людина в це вірить. Наступного разу, я з паном Гладким згоден, там якась нумерологія або якісь злі духи, якщо це кожен день будуть говорити, то у нас на перше місце вийдуть злі духи, а не Російська Федерація. Да? Тому, на превеликий жаль, або на щастя, ми живемо в інформаційному суспільстві, і ну, ми бачимо, що іноді діє деяких наших активістів, знову ж не притиночі сказано буде, вони впливають негативно навіть на те, як люди сприймають боротьбу з корупцією. Тому що постійно лунає недостатньо, не тих посадили, не тих відпустили. І зрозуміло, що це не впливає нормально на психологічний стан населення. І тому люди намагаються шукати якісь негаразди, навіть там, де їх нема. Тому тут дуже, дуже непросте питання, і знову ж таки, всі ці наші тому органи... Тому дуже повинні... непросте питання, яке потребує ще значних обговорень, і зараз ми вже будемо відпускати вас, пане Олеже. Дякуємо вам, це був пан Олег Лісний, політолог. Спасибі, що долучилися. Пане Валентин, давайте репліку і просто... Так, репліка дуже проста. У нас, знаєте, це приказка є, що розпуста – це статевий акт, в якому ти не береш участі. А якщо береш, то це вже ок. Так от, корупція – це те, що зазвичай стається з твоїми політичними опонентами. Твої політичні поплічники цьому ніколи не можуть бути. І ті люди, ті політичні сили, і ті активісти, які гучніше всіх волають про необхідність боротьби з корупцією, як тільки за дупу беруть когось з їх політичної партії або з їхньої когорти, починають волати про що? Про політичний переслідування. Згадайте всі ці історії, коли Служба безпеки України завітала тоді до представників Європейської солідарності, да, адвоката, до речі, колеги, пана Геннадія, нібито мав би бути юридично грамотною людиною, а дозволяє собі такі от дурні абсолютно вчинки. Що почали розказувати його поплічники? Сказали, що це політичне переслідування. Коли завітали, грубо кажучи, до тих же самих представників ОПЗЖ, що почалося? Те саме сказали, що це політична розправа. І це при тому, що, я повторюся, за весь цей період Служба безпеки не дала жодних підстав говорити про якусь заангажованість. Бо там фігурують, слава Богу, представники всіх політичних сил. Починаючи від опозиційних і закінчуючи до пропрезидентських. Так, але і вони, навіть ті, хто є пропрезидентськими, або колишніми членами і нинішніми членами команди в парламенті, що волають? Що це моя принципова позиція призвала до того, що мені підкинули квартири, машини, гроші і все інше. Тому я повторюся ще раз, це також треба усвідомлювати, що дуже часто це використовують як інструмент з'ясування політичних стосунків. І в Китаї це не боротьба з корупцією. Це дуже часто політичні якраз мотивовані процеси. Да, просто вони в такий спосіб, ну, оп, будь ласка, давай на вихід. Пане Геннадію, тому є давайте... крайно, що я хотів би, щоб ми все-таки усвідомлювали і в них не впадали.
Пане Геннадію, давайте хвилинку буквально підсумуємо сьогоднішню нашу розмову. Отже, так, якщо ми оцінюємо нині, от дійсно, скажімо так, напрямок України у сфері боротьби з корупцією, наскільки він корелюється, от із, як ви вважаєте, так, може, перебільшеною чи нав'язаною там стереотипами чи інформаційним впливом, тезою про корупцію всередині України, спираючись, знову повертаюсь до даних КМІСу. Ну, те, що перебільшено, в мене сумнівів просто ніяких нема, але те, що це є проблемою, в мене так само якби стійка точка зору. І проблема ця, вона має передусім соціальний контекст, тому що, на жаль, ми багато ситуацій бачили, коли нові неангажовані обличчя приходили до влади, мова не йде про останні навіть роки, мова йде ще й про, там, починаючи з 5-го року в Києві, нова команда от нового мера, всі будуть молоді, бізнесмени, і от буде заживемо. Виявилось все і завжди так виходить, не завжди так. І передусім мова йде про те, що в самому соціальному стереотипі сучасної людини, мова не йде тільки про Україну, успіх завжди асоціюється з коштами або в переважній більшості випадків. От коли в нас відповідно на рівні середньої свідомості розкіш, багатство буде відповідно принаймні не заохочуватися, а буде заохочуватися от те, що ми називаємо пафосне служіння народу і інші відповідні моделі соціальної поведінки, тоді ми зможемо розраховувати на те, що ті, хто займуть відповідні пости, а це мають бути кращі люди в державі, вони мають мати певне визнання і визнання своєї успішності. Зрозуміло, вони не Геннадію. Будуть прагнути до автомобілів, квартир, дач і так далі. Дякую. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, долучався до нас, розбиралися у непростій темі. Буквально Валентин Гладких, 30 секунд, будь ласка, бо треба рухатися далі. Підсумуємо. Ну, тобто, повторюся, що систему характеризує не наявність помилок, а її реакція на ці помилки. І системно відстежуючи цю проблему, я можу сказати, що в Україні ми якраз еволюціонуємо і рухаємося в бік запровадження найкращих практик, як на етапі запобігання корупції, зокрема, і в сфері діджиталізації тієї ж саме, так, і в частині боротьби з цими негативними явищами. Але треба розуміти, що вони насправді глибоко укорінені. І тому просто швидко і легко їх викорнити непросто. І коли людина говорить, знаєте, там хтось там помер, грубо кажучи, погана медицина. Треба розуміти, що, на превеликий жаль, є дійсно методики лікування, є важкі хвороби, і не завжди все можна зробити. Да? Якщо я хочу полетіти в космос, це не означає, що зараз можу підстрибнути і полетіти. Тобто треба розуміти, що, як би сказати, можливе треба зробити вже сьогодні, а неможливе потребує трохи більше часу. От я дуже радію з приводу того, що наразі динаміка є позитивною, і ми рухаємося в правильному напрямку. І те, що нам постійно шпиняють з-за кордону, навіть перебільшуючи, це може бути образливим, може бути спекулятивним, але це також є певним стимулом для того, щоб ми змінювали. І щоб ця вся шляхта знахабніла трошки... притрималося. Дякую. Дякуємо вам, пане Валентине. Спасибі вам за розмову. З нами сьогодні в студії був Валентин Гладких, політолог. Який регулярно знаходить для нас час, і ми за це вам кажемо спасибі. Дякую. Ми рухаємося далі. Країни Євросоюзу тим часом планують скоротити підтримку біженців з України. Про такі наміри вже заявили в Польщі, Німеччині, Австрії та Ірландії. Країни, мовляв, скаржаться на надмірне навантаження на економіку держав і готові натомість запропонувати шукачам притулку інші варіанти допомоги, чи то з працевлаштуванням, чи то з пільгами, але поки що остаточно не визначилось. До слова, в Ірландії українським біженцям виплачують щонеділі по 220 євро на одну особу та надають безоплатне житло. І тепер урядовці країни хочуть спонукати біженців орендувати квартири або будинки власним коштом. В Польщі з наступного року скоротять для українців соціальні виплати. Таким шляхом хоче піти і Німеччина. У нашому ефірі з'являється гостя, це Катерина Матей, представниця Українського центру безпеки та співпраці у Німеччині, а також експертка з питань дезінформації. Вітаємо вас. Вітаю. Отже, пані Катерино, говоримо про те, як зараз змінився рівень підтримки українських біженців у світі. Конкретно ви можете зараз відповідати щодо Німеччини. Скажіть, будь ласка, що вам відомо, наскільки зараз складно українцям у Німеччині? Ну, ці пропозиції, які ви згадували зараз в сюжеті, ввели міністр фінансів Ліндлер та його колега з партії вільних демократів Бушман, це міністр юстиції Німеччини. Їхні пропозиції стоять під питанням. Для німецького уряду більшість запропонованих змін звучатимуть занадто радикально.
Скоріш за все, це не стосуватиметься українських біженців. Мова йде саме про шукачів притулку, а в українців статус біженців, які змушені втікати від військових дій. Але точно сказати наразі важко. У понеділок, через тиждень, відбудеться зустріч Шольца та прем'єр-міністрами федеральних земель і, зокрема, обговорюватиметься питання міграції. Взагалом, якщо говорити от так про те, як змінилося, ймовірно, там ставлення, підтримка, можливо, і від влади, і від місцевих жителів Німеччини до українських біженців від початку війни от дотепер, так? Чи ви особисто просто так по-людськи спостерігаєте ці зміни? Ну, змін в уряді поки що ми не бачимо щодо українців. Зараз йдеться про те, що більше полегшити доступ до роботи, зменшити бюрократичні процедури з визнання професійної освіти, тому що у наших примусових переселенців доволі малий відсоток зайнятості в Німеччині в порівнянні з іншими країнами Європейського Союзу. Зокрема, це пов'язано з саме з цією бюрократією щодо визнання освіти, але й з політикою інтеграційними курсами, інтеграцією. Багато хто, наприклад, приїхав минулого року, вони досі чекали ось черги до цих курсів. Ставлення суспільства до наших людей поки що теж не змінюється, але в цьому треба й попрацювати нашим українцям, нашим переселенцям, щоб ці настрої не змінилися. Пані Катерино, ми вже не раз спілкувалися у нашому ефірі з експертами з питань демографії, з питань міграції, обговорювали працевлаштування українських біженців за кордоном. І тут виникає питання, наскільки активно зараз в Німеччині намагаються інтегрувати українських біженців в свій економічний ринок і виправити свою демографічну ситуацію завдяки тому, що насправді зараз найбільше українських біженців перебувають саме у Німеччині понад мільйон. Так, Німеччина намагається всіма силами утримати українців, оскільки створила максимально сприятливі умови саме для життя українців тут. На мою думку, саме на це вказує політика інтеграційними та мовними курсами. В багатьох сферах роботи не обов'язково володіти мовою. Якщо Німеччина була б зацікавлена тільки у зайнятості українців зараз, тоді не полягала би так на цих курсах. Можу навіть назвати приклад з особистого досвіду. Через мовний бар'єр наших примусових переселенців в мене відбуваються регулярні зустрічі з ними та їхніми роботодавцями, щоб обговорити певні деталі їхньої роботи. Я часто чула від одного роботодавця, що його головна мета, головна ціль, щоб цей працівник залишився після перемоги в Німеччині. І, звісно ж, в його компанії. Варто ж також згадати, що асимілюються насамперед діти. Менші дітки вже вільно спілкуються німецькою та виростають в німецькому середовищі. Для дорослих це, звісно, важче. Те, що Німеччина намагається асимілювати кваліфікованих людей та людей з вищою освітою, в цьому я переконана. І всі ми розуміємо, що це негативно впливатиме на відбудову України, що Україна втратить велику кількість людських ресурсів. І чим довший шлях до перемоги, тим більше українців залишиться за кордоном. Це добре розуміє і країна-агресорка.
Пані Катерино, ще хочеться поговорити про ситуацію із, скажімо так, психологічними спеціальними операціями, які можуть бути націлені на німців з боку Росії, так, про певні наративи, які поширює російська пропаганда щодо, зокрема, і біженців з території України. От видання Bild пише, що Росія посилила кампанію пропаганди та дезінформації в Німеччині і ба більше гнучко адаптує зміст цих наративів і тональність своєї пропаганди до реалії, які постійно змінюються. От чи вбачаєте ви певну еволюцію цих тез, які просувала російська пропаганда в Німеччині щодо України, українців на початку війни і тепер ті тези, які вона висловлює тепер? Чи відбулися от певні зміни, еволюція цих тез? Ну, я вважаю, що пропаганда була навіть більш гнучкішою на початку повномасштабного вторгнення. Зараз вона стає більш агресивна. Російські наративи просуває насамперед мер руху, який очолює Зара Вагенкнехт з партії лівих, з якої вона зараз виступила і створює свою власну партію. На початку вони були дуже обережними та засуджували війну, звісно, не країну-агресорку, а вже після засудження бойових дій просували наративи, що винні в цій війні Сполучені Штати Америки та НАТО. Зараз засудження війни немає, тільки звинувачення у бік США. А головний нацист Німеччини Бернд Хеке в своєму виступі в містечку Кавбойрен наголосив, що війна в Україні – це безпосередницька війна США проти Росії та економічна війна проти самої Німеччини та всієї Європи. Ще варто згадати якість пропаганди. Ми бачимо, що Росія вкладає більше ресурсів у виробництво пропагандистських відео. Вони рідкісні, але дуже якісні. А якісні візуали, вони розлітаються в соцмережах як вірус. Так. Дякуємо, пані Катерино. Насправді тема значно складніша і ґрунтовніша. Ми обов'язково будемо до неї повертатися. І дякую, що допомагаєте розбиратися у цій проблематиці, адже її, ну, як на мене, приділяють в Європі в тій самій не так багато уваги, як хотілося б нам. Катерина Матей, представниця Українського центру безпеки та співпраці в Німеччині, експертка з питань дезінформації. Дякуємо вам, що були із нами. А також, Олексій, у нас зараз попереду не проста ще одна, але дуже важлива тема, про яку потрібно говорити, і я думаю, що не можна мовчати, тому давай зараз продовжимо про те, що хвиля підліткових самогубств сталася в Україні. Протягом останнього місяця лише у Києві зафіксували 6 випадків дитячих суїцидів. На початку жовтня у Голосіївському районі столиці зведені брат та сестра викинулися з 24-го поверху 9 жовтня. Подвійне самогубство сталося у столичному житловому масиві Троєщина. Його скоїли дві 17-річні дівчини. Вони зістрибнули з недобудови, а за тиждень вкоротила собі віку 12-річна дівчина. За статистикою, в середньому щороку в Україні приблизно 120 дітей закінчують життя самогубством. Найчастіше це роблять у віці 12-16 років, і третина жертв – це дівчатка. Тобто більшість, як розуміємо, це саме хлопці. І от насправді, я пам'ятаю просто весь цей галас, який здійнявся після того, як в мережі почала набувати популярності так звана гра оця, от синій кіт, да? І ми пам'ятаємо, що от саме насправді через ось такі обговорення і в медіа ця гра, можливо, вона навіть стала більш популярною. Тому що батьки почали звертати увагу на те, чим займаються у смартфонах їхні діти, почали більше говорити з дітьми, можливо, звернулися до психолога. Так, я просто ще хотів додати про те, що от зараз ми говоримо посередковано. Тобто ці тренди, не треба все на них, як на мене, скидати. Так? Тобто треба дійсно більше говорити з дитиною, бо якщо ми будемо всю відповідальність перекладати безпосередньо на якусь конкретну гру і на її, на тих, хто її започаткував, то ми дуже обмежуємо, насправді, ну, розуміння своєї дитини. Якщо ми будемо просто стежити, чи немає в неї в телефоні чату, який називається «Синій кіт», і не будемо звертати увагу ні на що,
що більше. Я думаю, проблеми тут не запобігти. Більше про те, як запобігти проблемі, як правильно спілкуватися зі своєю дитиною на такі складні теми, нам розкаже Тетяна Серебрянська, педагог, психолог. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, зараз обговорили цю хвилю дитячих підліткових самогубств. Чи вбачається у цьому якась системність? З чим можна пов'язувати ці історії? І на вашу думку, що могло б стати причиною? Ну, важливо розуміти, що суїцид – це проблема, і зазвичай вона має мультифакторну природу. І ми можемо перечислити тут деякі з можливих чинників, які впливають на збільшення підліткового суїциду. І перш за все, це будуть психічні проблеми. Це депресія, тривожність, біполярний розлад. Ніхто дійсно не відміняв цих діагнозів у дітей. Наступне – це соціальний тиск. І сюди ми включаємо булінг, інтернет-контент, те, що впливає на самооцінку дитини. Ну і третє – це сімейні проблеми, конфлікти, розлучення, насильство в сім'ї і таке подібне. Ну і четвертим я би відмітила – це доступ до летальних засобів, таких як зброя, ліки і наркотики. Ну, я думаю, що для того, щоб мінімізувати такі явища, потрібно працювати в команді батькам, педагогам, школі, освітньому закладу, ну і також загалом суспільству, покращувати таку психологічну грамотність. Ну, от, пані Тетяно, це ми більш загально зараз говоримо. Давайте спробуємо, у нас обмежені ми в часі, утім хочеться від вас почути практичні якісь рекомендації для батьків, які зараз нас дивляться, так? Тобто на що от саме варто звернути увагу для того, щоб зрозуміти, що дитині зараз просто необхідна підтримка. Адже не кожна дитина може про це відверто поговорити з батьками і потім, імовірно, на жаль, іноді ми бачимо ось такий результат у вигляді самогубства. Ну, насправді, я б рекомендувала звернути все-таки на увагу на поведінку дитини. Так? І кожна мама, кожен батько знає, де дитина веде себе природньо, а де вже її поведінка виходить десь за якісь рамки. Так? І це може бути як і замкнутість, це може бути відмова від їжі, порушення там сну. Це дуже багато факторів, які впливають на ці речі. І я думаю, що в таких випадках потрібно звертатися до спеціаліста, тому що це проблема, яку допоможе вирішити тільки спеціаліст. А ми, як батьки, маємо не давити. Як батьки, школа, маємо цю проблему, скажімо так, виділити і відправити працювати спеціаліста. Пані Тетяно, зараз в країні надзвичайно складна ситуація, і діти по-своєму, звісно, переживають війну. Так само, як зараз, багато хто з учнів вийшов із дистанційного навчання, із онлайн-навчання. І тут можуть накладатися декілька факторів. З одного боку, загроза ракетних обстрілів та війна, яка в певному сенсі тривожить дітей. Вони відчувають постійну тривогу і часто погано сплять. І так само нове навантаження на навчання, від якого вони вже, ну, будемо відверті, трошечки відвикли. Дехто пов'язує такі фактори, як зараз труднощі з навчанням, з такими можливими причинами дитячих та підліткових самогубств. Що ви думаєте з цього приводу і чи може такі ризики проконтролювати викладач? Я думаю, що насправді так, є певні ризики через ситуацію, яка нас постійно оточує, то і минулі проблеми, так, які стосувалися епідемії ковіду, зараз воєнний час, і нам, як освітянам, як батькам, потрібно добре впроваджувати, напевно, ось цю думку і підтримувати, і допомагати дитині, що як і на війні, так і в житті перемагає добро. І ми маємо, наша задача дорослих і освітян, повернути ось цю віру дітям. І для цього не потрібні якісь особливі інструменти. Тут вступають, знаєте, в дію такі людські цінності. Це турбота, увага, любов, все, що ми можемо дати.
Ну, ви ж, певно, аналізували, от, все ж таки, якщо такий депресивний стан, який може призвести до самогубства, от, все ж таки, про якісь маркери, так, от, за якими можна зрозуміти. Розуміємо, що кожні батьки знають свою дитину краще, утім, ну, от ви казали, відмова від їжі, так, що там може бути ще, там, безсоння. А, от просто для наших глядачів це дуже важливо, будь ласка, назвіть ще. Так. Це агресивна поведінка. Також, якщо дитина, якщо це в освітньому закладі, дитина може втратити мотивацію до навчання, перестати спілкуватися з однолітками, вона може, я не знаю, не відвідувати уроки. Тобто такі фактори. І останнє, на завершення, пані Тетяно, чи є якесь конкретне питання, яке потрібно поставити своїм батькам, своїй дитині просто зараз, якщо вони підозрюють, що у дитини є суїцидальні думки? От напряму. Я думаю, що не потрібно в першу чергу батькам боятися своїх емоцій чи не проявляти їх. І нормально, спокійно поспілкуватися з дитиною на тему, яка їх турбує. І тільки таким чином, відкритості та любові, ми можемо знайти порозуміння і можемо якби демонструвати дорослу позицію. Дякуємо вам, що намагалися допомагати нам розібратися у такій надважкій темі. Ну, сподіваємося, до неї не буде, скажімо так, необхідності повертатися хоча б в контексті оцих от хвилі самогубства. Втім, ми розуміємо, що все одно стежити, говорити зі своїми дітьми, стежити за їхнім станом просто необхідно. Дякуємо, пані Тетяно, що допомагала розбиратися у такій надскладній темі. Сподіваємося, нагоди повертатися до неї у контексті масових самогубств дітей не буде. Втім, пам'ятаєте, друзі, що спостерігати за станом здоров'я психічного, зокрема власної дитини, просто необхідно для того, щоб запобігти трагічним випадкам у майбутньому. Дякую, пані Тетяно. Тетяна Серебрянська, педагог-психолог, долучалася до нашого ефіру. А також дякуємо нашим глядачам, які протягом останньої години дивилися нас. Для вас працювали Яся Лепка та Олексій Гомон. Побачимось. Пока.